Шановні друзі, ми продовжуємо нашу передачу від першої особи. Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дорько. Ми продовжуємо обговорювати ті теми, які є актуальними, і акцентувати вашу увагу на тих моментах, які, можливо, де, знаєте, між строк треба, як кажуть, сприймати, хапати, тому що заява може бути така якась, ну, ніби проста, така ніби зрозуміла з першого погляду, а коли починаєш аналізувати ті чи інші, так би мовити, моменти, то, як мінімум, цікаво почути суб'єктивні точки зору гостей на те, що ж відбувається, і найголовніше, що ж нас очікує у недалекому майбутньому. Політолог і кандидат політичних наук Андрій Багінський є нашим наступним гостем. Пане Андрію, я тисну вам руку. Дякую, що завітали. Прошу, будь ласка, проходьте і продовжимо нашу розмову. Ну, давайте так, бачите, попередній гість так віршем закінчив наше спілкування. І все ж таки я тему Центру протидії дезінформації. Чому? Тому що ми ж якби в інформаційному полі працюємо. Інформація для мене, як для професіонала, близька тема. Для вас так само, як для експерта, аналітика. І от дивіться, от є якась інформація. Може, вона і дезінформація. От як протидіяти дезінформації, а суспільству давати якісну інформацію? От як би ви порадили, наприклад, я не знаю, там, студентам першого курсу? Прошу, будь ласка. Ну, по-перше, треба розвивати таку базову річ, базову навичку, яка сьогодні називається критичним мисленням. Так. І, наскільки я знаю, навіть є ініціативи щодо введення в шкільну програму, наприклад, курсів з медіаграмотності. Угу. Тобто вже діти, починаючи, власне, свій шлях в оцінюванні інформації, вони мають розуміти, що є фейком, що є, потребує перевірки, яким чином взагалі відрізняти інформацію з нормального джерела, з незрозумілого джерела і таке інше. І це, я вважаю, цілком природньо. Хоча тут легше працювати з молодшим якраз поколінням, так, можливо, тому що вони, інформація – це частина їхньої фізичної фактичної реальності. А люди більш старшого віку, ми часто чуємо від них, коли вони говорять, а от по телевізору сказали. Це з однієї сторони, ну, нібито додає нам всім, як співробітникам, ну, якби, і да, людям, які долучені до процесу ваги. З іншої сторони, ми розуміємо, що люди часто взагалі не відрізняють суб'єктивного від об'єктивного, наявних фактів від фактично видуманих фактів. І ось цей контекст, який з'явився насправді в глобальному такому сенсі, ще певно, що активно під час виборів в Сполучених Штатах Америки 2016 року, коли стало зрозумілим, що через соціальні мережі можна розганяти вплив не просто якимись окремими фейками, а поливати і навішувати лапшу на вуха фактично цілим соціальним групам, здійснювати ось цей конфлікт всередині, штовхувати лобами людей. І, ну, говориться, що тоді завдяки цьому Трамп переміг, певно. Але і ряд політичних лідерів вже в самій Європі, ну і наш північний сусід, він, звичайно, дуже активно сьогодні використовує цю технологію. Тому, повертаючись до вашого питання, як з цим працювати, власне. Так, як з цим працювати, що з цим робити всім, так. Зрозуміло, що тут має бути актуальна і така послідовна державна політика. І ми тут... Ну, дивіться, критичне мислення. Давайте на конкретних прикладах. Да? От людина, наприклад, десь хтось у владі говорить, дивіться, там, ну, по лінії там, соціальної політики, да, там, чи міністр профільний, чи голова профільного комітету, чи там, президент, наприклад, що, о, дивіться, там, якість життя покращується, чи, там, підвищується. Людина отримує платіжку, було 4 тисячі за квартиру, стало 5-600. Скажіть, це покращується? Ніби ні. Якщо в неї зарплата підвищилася, а співмірно, так би мовити, да, підвищення за послуги житлово-комунального господарства, це ніби і покращило. І от з якого боку підійти? Як подивитися, правда? Хтось скаже, це чорне, а хтось скаже, це не чорне. Це 153-й відтінок чорного, бо в чорного 154 відтінки. Найбільше, до речі, з усіх кольорів. І от як ви? А воно ніби чорне, а відтінок ніби не чорний. Розумієте, я до чого? Так, і кожного, ви правильно говорите, суб'єктивна своя точка зору є. Прошу, така... Якраз треба ході... ж до об'єктивної точки зору підійти якось. Прошу. В ході от, вашого формулювання мені якраз спало на думку те, що, власне, ось цей суб'єктивізм, який в вашому прикладі додає цей чиновник, і у нас... Ми, коли говоримо чиновник, це, в принципі, в кращому розумінні це державний діяч. Тобто він має мислити як державник на перспективу, так, не просто давати окремі оцінки, так, як це
люблять часто давати політики, mm-hmm. які можуть бути не державними діячами. Mm-hmm. Ми все ж таки різний сенс включаємо mm-hmm. в ці mm-hmm. слова. І, на жаль, от наші чиновники, вони часто надто суб'єктивні, вони користуються якоюсь такою метою короткостроковою і надають ось ці оцінки краще, гірше. А може, взагалі не треба говорити краще, гірше? Можливо, потрібно просто сказати людям просто правду. Просто донести інформацію. Да, що... таку суху, якою вона є. Абсолютно. Правда? От. Але зрозуміло, що вони то вважають, що краще діяти суб'єктивно, говорити суб'єктивно, тому що це ніби дасть можливість людям краще розтлумачити інформацію. А зрештою виходить зовсім інший варіант. Я подекуди виходять і говорять, дивіться, в нас там це як приклад. У нас на дипломатичному фронті, дивіться, відбувся там прорив. І потім ту-ту-ту-ту-ту. Це вже ж суб'єктивізм, прорив чи не прорив. Ну, а так сказати, само... дивіться, в нас отака от ситуація на дипломатичному фронті. Ту-ту-ту-ту-ту. Люди самі потім зрозуміли, прорив це чи не прорив. І говорячи А, людям не говорять Б. Тобто не говорять Б. Всі бачать цей глухий кут там, на дипломатичному фронті, всі бачать глухий кут з платіжками. Нікому не зрозуміла перспектива розвитку. І ось чомусь цього проактивного, прогностичного мислення в заявах, тезах політиків і чиновників його мало. І побачимо, наприклад, цю ситуацію з вакцинацією. От, тобто, чому так багато людей не люблять телебачення? Суцільні знаки питання. От, телебачення, тому що... кажуть, що це зло. Що вони вважають, що... ми зло з вами. Що чиновники... вони ж, не про вони чиновників. Що ми тут брешемо. Ну, не ми тут не брешемо. Бо якраз тут нас все є для того, щоб говорити правду. Навіть більше. Пане Сергію, от ви пам'ятаєте, як нам раніше дзвонили в ефіри і казали, ви тут всі однакові, і ви нам всі брешете. Пам'ятаю. Тобто, середньостатистичний глядач, він для себе не розрізняє, не диференціює політика, телеведучого, телеексперта. Він вважає, що всі, хто там по ту сторону екрану, вони вже де-факто, а у нас велика недовіра до політичної системи в цілому. І глядач розуміє всіх цих суб'єктів, які з'являються на телеекрані, саме як елементів політичної системи, до яких вже базово, ще перед тим, як включена кнопка, є висока недовіра. І тому, власне, так і говорять. Але ж дивляться. Дивляться, найбільше тому що... найбільше телебачення впливає, так би мовити, на формування, там, я не знаю, політичних поглядів, політичної абсолютно позиції. Так. Тому що треба джерело інформації. Телебачення залишається одним з основних джерел для багатьох людей в нашій країні. І навіть якщо... те, що канали в нас зараз, от телеканали, да. Чітко так. Кожен знає. От ви ж знаєте прекрасно, на якому телеканалі. Знаєте, ми не те, що зараз знаємо, що ми почуємо або що побачимо на тому чи іншому телеканалі. Ми навіть знаємо, кого ми побачимо на цьому телеканалі. Це буквально от недавно так стало, насправді. Ну, раніше недавно, було не якось... недавно, але стало, так. Да? І ти вмикаєш там телеканал. От я чітко, ну я там працював свого часу. Я чітко знаю, кого я побачив на телеканалі «Прямий», наприклад. Да? Абсолютно. Я не працював на трьох каналах, які закриті, і не працюю на телеканалі, який створився на базі, скажімо так. Або не на базі, а журналістський колектив створив от там інший канал, да, там. Я теж знаю, кого я там побачу. Так і люди знають. І люди знають прекрасно. От, і вони вже включають цю кнопку з певним очікуванням. Так вони включають з певним, так би мовити, ухилом, да, в ту стилістику і в той напрямок, який вони хочуть бачити, очевидно. Але правда? Також і джерело інформації, якому вони довіряють. Тобто комфортне, зрозуміле, зі зрозумілими людьми, зі зрозумілим способом подачі інформації. Які вони не були ці люди, правда? Вони для тієї, так би мовити, фокус-групи, якщо так сказати, вони більш зрозумілі, ніж люди на інших телеканалах, наприклад, правда? Так, і от в цій ситуації, хто візьме на себе відповідальність формувати лише факти, скажімо так? Чи будуть ці факти зрозумілі всьому суспільству? Тому що людям важко часто знайти такі складні причинно-наслідкові зв'язки в різних явищах. Тому що якщо ми говоримо там про проблему тарифів, нам треба розкладати одразу, що є там енергетична історія в глобальному плані, є історія там з власниками наших облгазів, є історія з недолугою політикою уряду. Як вважаєте, можливо, проблема в тому, це я трошки, бачите, так захопився, але це цікаво. Можливо, проблема в тому, що одночасно, хоча знову ж таки проблема в тому, кожен канал має свого власника. І власник там, давайте відверто скажемо, рулить процесом. Ну, як рулить вже, хтось більше, хтось менше, але рулить. І коли от шоу дивишся, і, ну, дивіться, давайте пригадаю, я не буду називати, бо це, ну, моя, так би мовити, моя професія, тому я тут дуже заглиблюватися не хочу. Ну, дивишся, наприклад, там набір гостей, да? От всі ніби одні, а один такий, на всяк випадок, який там мутить воду, треба ж перевертати увагу, треба на себе, да, забирати критику там чи щось таке. А якби зробити так, наприклад, там 50 на 50, ну
Це не в тому плані, що це дорого-дорого фінансово. Це дорого психологічно. Для власника зробити так, щоб 50 було білих і 50 було чорних, оце було би шоу. Оце було би дійсно після розмови і після аргументів, от тоді людина б вже взяла для себе якусь би квінтесенцію з цієї розмови. Бачите, там студія велика готується, да, павільйон? Угу. Отам я буду робити таке шоу. Це коли супер. Буде 50 на 50. І не 51 на 49, а 50 на 50. От тоді це буде дійсно цікаво, тому що тут буде 4 людини, наприклад, чи 5, однієї позиції, а тут буде стільки ж точно іншої позиції. А не так, одного запрошу, як хлопчика для биття, як це подекуди відбувається. І це неправильно, я вважаю. Це, як правило, відбувається. І тут же ще питання в чому. От той формат, який, з якого вирісли, насправді, багато сучасних шоу, телевізійних, політичних, той формат Шустера. Там теж було, ну, певну міру 50 на 50, ну, так, пробували так, так робити. Ну, так. Але проблема була в іншому, що там часто обговорювали надумані питання. Тобто, там, питання мови, наприклад, питання, які от розділяють суспільство, але насправді з точки зору важливості для сьогоденного життя конкретної людини, вони другорядними. Але політикам було вигідно там на них спекулювати. От. І з цієї точки зору... От... Які другорядні, на вашу... Які на сьогодні, на вашу думку, є... Другорядні питання, все ж таки другорядні, але настільки вони помітні, скажімо так, або настільки вони от животрепещущі, що тільки закидаєш зразу вогонь. Але вони другорядні. Ну от в плані України... Да, треба, ну, в плані ж України, звичайно. Треба подумати, я хотів от міжнародний приклад навести. Давайте. От, цей скандал з принцем Гаррі, Меган Маркл. Так. Тобто, насправді, про нього дуже багато говориться. І от, що цікаво, якщо подивитись зворотній зв'язок, у американців, наприклад, і в британців в середньому зовсім різна реакція на цей скандал. Тому що британці не підтримують ці дії цієї молодої пари, яка зараз фактично відходить від королівської родини. А американцям потрібно шоу, і там Опра Вінфрі, це там найдорожча ведуча, яка це так. Дала їм це шоу, і це обговорюється справді цікаво, але наскільки... Найдорожча ведуча в світі. Наскільки це не білий шум? І, знаєте, була наскільки це не білий шум? Так ви знаєте прекрасно, що будь-яка інформація, якого б гатунку вона б не була, вона живе день-два, все. І... Навіть якщо це буде там, я не знаю, мега-мега... Що завгодно, ну, день-два. Просто от наскільки це впливає на життя конкретних людей в тій же Британії, у яких Брексіт, у яких вакцинація теж однозначно йде, і таке інше, економічні проблеми. І в інтернеті навіть є такий жарт, що, мовляв, ось подивіться на гарні галявині мультимільйонери з королівської родини, з мільярдеркою телеведучою обговорюють, ну, в лавках, дуже важливі для людей питання. І таких історій, насправді, багато, коли... Але ж подекуди люди, знаєте, наскільки перенасичені оцією всією штукою, що, ну, ці шоу ж дивляться, там, і кулінарні різні, там, і хто там виходить заміж, там, хто там одружується. Так. Ну, не тому, що вам подекуди людям там мега цікаво, але це просто подекуди відволікання від оцих реалій, які складні. А тут подивишся, ох ти... Але джинс... така сукня, там, така машина привезла, така ж відвезла. З іншої сторони, якраз ці речі, вони ж стають інколи таким досить поживним ґрунтом для маніпулювання. Тому що якщо обговорюється щось надумане, щось таке часткове, що насправді неважливе, то це якраз дозволяє от, будувати, так би мовити, ці химери, ці повітряні замки для людей. І фактично конструювати якусь альтернативну реальність, яка не має нічого спільного з реальністю справжньою. Як ваша кандидатська дисертація називалася? «Політична символіка як засіб демократичної консолідації суспільства». Прекрасно. Ні, ну це так, зайвий раз. А тепер я поясню, чому я запитав. У нас журналістів багато порозводилося в країні. Чому? Ну, кожен мінить себе стратегом чомусь. Я ж не даремно запитав, як ваша кандидатська дисертація називалася. Я, наприклад, не кандидат наук, тому якщо ви мене запитаєте, я вам просто не відповім. Хоча я можу назву вашу взяти і сказати, в мене так називалось. Так. Я не відповім, тому що я не кандидат наук. І кожен мніть себе політиком, це, журналістом. Це ще одне важливе бік. Місточком між споживачами інформації і людьми, які продукують, генерують цю інформацію. Це до питання експертності і до питання, що справді... А працівників на цьому фронті... Такими ж політики потім стають. Стало багато. Да, да. І це ж знак дорівнює. В якийсь момент стало знаком дорівнює, що якщо ти в публічній сфері,
ти можеш судити про політику, і ти, а люди думають, що ти можеш ставати політиком. І насправді це не так. І багато журналістів, вони залишились на якомусь політичному рівні, зробили якусь політичну кар'єру. Але чи ми можемо назвати журналістів, які фактично мали значний якийсь успіх на політичній сцені? Та тут хто його знає. Он пан Вакарчук, співак, успіх навіть беззаперечний, правда? Я ще одного мера знаю, теж свого часу в нього був успіх беззаперечний. Там був успіх беззаперечний. Зараз питання, наскільки в нього успіх так, і на цій посаді. Бо якщо ти зірка боксу, це ж не значить, що ти будеш зіркою на посаді мера. Ну це так, просто к слову, як кажуть. Але так? Це технологія. А от, наприклад, пан Вакарчук казав, що моя мрія була створити партію не лідерського типу. Тобто людина пішла в парламент раз, посиділа. Пішла в парламент два, ніби купол змінився, або шпиль, або скло, або крісла. Я не пам'ятаю, він коли ще був, вони вузенькі ще були, а зараз вже прийшов, вони стали трошки ширші. Ну там ото модернізація була, ви пам'ятаєте. Вущі ще, певно, були вущі. О, може були вущі. Але парламент той такий самий, так? Да? Ну от людина теж, бачите, вдруге пішла і подивилася, ну нічого не змінилося в парламенті. І створила партію не лідерського типу. Ну і ви задоволені? Власне, стрибаєте від щастя? Від партії не лідерського типу? Але мені здається, що принаймні вже в 19-му році з Вакарчуком було все більш-менш зрозуміло. І люди це, до речі, відчули. І тому він, власне, не пішов. Тому що... Я не закид голосу, не закид Вакарчуку, так, щоб було зрозуміло. Я просто про партію лідерського або не лідерського типу. Якщо лідер не веде за собою, так що ж це за партія? А от це якраз до питання цієї символічної, да, повертаючись до моєї дисертації, теми, що от створюється якась штучна реальність. Mm-hmm. Вакарчук, політичний лідер, це ж теж штучна реальність фактично, от, яка була сконструйована, не знаю, і він, звичайно, теж проявляв ініціативу політтехнологами, якимось людьми, які його мотивували до цієї політичної діяльності. Очевидно, так. А що після того, як він склав мандат в якому там 6-му чи 7-му році перший раз. Але стало зрозуміло, що не пасєньки шапка, тобто людина психологічно, за своїм психотипом, вона фактично не готова до політичної діяльності. І от це свіже інтерв'ю, цитату з якого ви навели, воно це підтверджує фактично, що це не його. А як, на вашу думку, людина може в собі відчути всередині, що вона готова до політичної діяльності або до якоїсь певної посади? Бо воно ж там в нас, я ж колись тут в цій ж передачі говорив, у нас є Національна академія Держуправління там при президенті, да? Тобто людина ідеї, вона ази, не лише ази, вона так занурюється, так би мовити, що таке державне управління, яка його специфіка і таке інше. А також ж дивіться, в нас ні депутатів, по суті, народних, да? Ні президентів, в нас же школи немає, школа президентів, чи там школа народних депутатів. Я ж не про Трускавець, я про нормальну школу. Єдине, якщо це життя твоя школа, да? Коли ти там депутат районної ради, там двічі депутат міської ради, а потім ти народний депутат. Ти хоч знаєш, як воно це все працює. Це ідеальний варіант. Так? І депутат. А тут ще цікаве питання, чи є в народу запит сьогодні на таких професійних політиків, які пройдуть всі щаблі кар'єри від низового рівня? Я наскільки чув, ніби є. Тому що, якщо люди обирають артистів, журналістів, навіть політологів, а не обирають Політолог це ще не гірший варіант. А не обирають чиновників, депутатів місцевих рад і так далі, то це питання до суспільства також, певно. Тому що люди шукають ось цю довіру, знову ж таки, тавруючи політичну систему, як таку, що вже апріорі є якоюсь патологічною. І я думаю, що в цьому ще велике питання. А що краще, списки чи мажоритарка, на вашу думку? 50 на 50. Це, знаєте, я так можу відповісти. От ви би, якщо був би у вас би вибір, 100% мажоритарка чи 100% партійні списки, ви б за що б голосували би? Я все ж таки залишу мажоритарку в тому чи іншому вигляді. Чому? Тому що ми все одно оцінюємо досвід. І досвід 6-7 року, чисто пропорційної системи, як на мене, він показав значні негативні сторони, при тому, що він нібито був стабільний. Не було там багато куплених округів, не було округів.
але гроші носили б за місце списку, ось цей лідерський якраз тип, де перша особа приймає рішення, хто на якому місці. Я думаю, що тушкування як процес після цього в цих парламентах, він теж зумовлений пропорційною системою в наших реаліях, багатьох. Мажоритарна система, так, є значні мінуси, ми їх всі знаємо, гречка, ковбаса, Пасха до Великодня, але все ж таки, ну, маючи певний досвід роботи на мажоритарці, я бачу і плюси, тому що є живий контакт все ж таки з ними. Людей можна почути, можна спілкуватися, можна певною мірою руйнувати ті стереотипи, які є про роботу політика, тому що от вони бачать політика живим, можуть принаймні хоча б під час виборчої кампанії щось його запитати, подивитися, як він реагує, так і інше. Тобто пропорційна система, на жаль, ну, в наших умовах це не забезпечує. Що таке народовладдя в наших реаліях? Народовладдя в наших реаліях, теоретичному розумінні, це положення Конституції, де народ є верховним джерелом і носієм влади. А в практично такій прикладній площині у нас, і от враховуючи досвід нинішньої правлячої команди, це постійний погляд на те, що скаже народ, на громадську думку. Інколи в такому навіть реактивному режимі, коли навіть політичні рішення приймаються під угоду якісь тенденції в громадській думці, чи просто окремому мітингу. Да? Ми пам'ятаємо, як опозиція вийшла проти Зеленського, і там відразу почалися якісь рухи, навіть на дипломатичному фронті. Тобто у нас в Україні от багато таких політичних речей, вони часто бувають гіперболізовані, гіпертрофовані. Так. І інколи політики дуже буквально розуміють, що народовладдя – це те, що вони мають реагувати на якісь такі емоційні запити людей, на певні такі спроби погасити якусь пожежу комунікативну, наприклад. Пожежу комунікативну, красиво сказала. Дивіться, в контексті взагалі народовладдя, от законопроекти про всеукраїнський референдум у парламенті свого часу було проголосовано. І зараз пан Стефанчук, перший заступник голови Верховної Ради, говорить про те, що на цьому, очевидно, тижні, ну ось, вже буде запропоновано для розгляду, для вивчення у парламенті законопроект про місцевий референдум. Все ж таки інститут референдуму. Я навіть не знаю. Таке ставлю вам запитання, сам думаю. Да воно-то класно, але вже ж був свого часу референдум. Без імплементації будь-які рішення будь-якого референдуму – це так. Посиділи, поговорили. Прошу, будь ласка. Ну, зрозуміло, що в референдуму як інституту в нього, знову ж таки, є конструктивні функції, де люди краще включаються в політичний чи місцевий процес, вони можуть висловити свою думку. Зрозуміло, що в наших умовах це може супроводжуватись просто випуском такого собі пару чи невдоволення, може слугувати інструментом якоїсь місцевої політтехнології, коли треба мобілізувати чи зібрати людей під вирішення якоїсь там проблеми, там, будівництво заводу чи екологічного якогось питання. От. Але ми знаємо референдуми Швейцарії, да? Тобто наскільки це конструктивно, наскільки це цікаво. Теж інколи досить неоднозначно, але ви вірно сказали, що там рішення імплементується, там є розуміння, що от якщо так вирішено, то все, назад дороги так немає. Вирішено, правильно. Так само, як і Брексіт, да, наприклад, в Великій Британії. Тобто, я думаю, що якби це от у нас сталося, у нас же би 10 разів ви переграли всю цю історію, причому там наплювавши і на Конституції, і там на той закон про референдум, і таке інше. Тому добре приймати цікаві закони, але певно ми і люди хочемо побачити, як це буде працювати, все ж таки, з врахуванням специфіки нашої ситуації. У нас дуже серйозний наступний гість. Я вже краєм ока бачу, що він вже з'явився. Знаєте, я вам поставлю це запитання, а з ним продовжу якраз на цю тему. От коли ми говоримо про відповідальність, коли ми говоримо про виконання законів, коли ми говоримо про Конституцію, про яку ви щойно згадали, скажіть, будь ласка, якби у вас була можливість, ініціативи, і ви б чітко уявляли, що це буде проголосовано. Ви б запровадили відповідальність таку, ледь не до кримінальної, за невиконання Конституції? Я думаю, що... Уявляєте, відповідальність за невиконання основного закону України? Я думаю, що з цього насправді треба розпочинати. Тому що Конституція – це ж база, це основа. Воно-то база, вона в нас є. Але не виконується ж. Не виконується, при тому, що це норма прямої дії. Так. Про що часто забувається.
Але знову ж таки, щоб не було як з антикорупційним судом, щоб карали справді там відразу людей топ-рівня, а не просто якогось дрібного хабарника з певного району, да, нашої країни. Тобто треба будь-яке рішення впроваджувати і жорстке, і м'яке, з розумінням, що це дасть швидкий результат, тому що світ дуже швидко змінюється, в нас немає часу на всю розкачку, і ми від цього лише втрачаємо. Щось оптимістичне на закінчення, прошу, будь ласка. Ну, певно, доброго здоров'я всім слухачам, телеглядачам, всіх, хто дивиться в нас в Ютубі. І я думаю, що дивлячись на от такий складний час, у нас все вийде, тому що ми молода країна, дуже з великою енергією, з великим потенціалом, з великим ентузіазмом, з цікавими, талановитими людьми. Я щиро дякую вам за участь в нашій передачі. Тисну вам руку. Кандидат політичних наук Андрій Багінський був нашим гостем. Шановні друзі, я принагідно нагадаю, це телеканал «Еко-ТВ», це програма «Від першої особи». Мене звати Сергій Дойко. Ми продовжимо.